на президент Польщі Анджей Дуда і кандидат у президенти США Дональд Трамп можуть зустрітися цього тижня. Про це повідомляє видання Reuters, зазначаючи, що Дуда буде присутній на відкритті пам'ятника солідарності у Пенсільванії. Трамп також був запрошений на захід. Як зауважує видання, політики зможуть обмінятись кількома словами і поговорити на найважливіші теми. Зокрема, це може стосуватись польсько-американських відносин, безпеки Польщі та війни в Україні. Reuters наголошує, що така зустріч стане рідкісним випадком переговорів іноземного лідера з кандидатом у президенти США в ході передвиборчої кампанії. На проєкт «Радіо Свобода СКМ» отримав супутникові знімки удару по арсеналу у Тверській області РФ. На опублікованих кадрах Planet Labs видно сильні пошкодження російського складу, а також густий дим від детонації цих ракет. Своєю чергою Джордж Барос, дослідник Американського інституту військових досліджень, виклав у соцмережі X супутникові знімки Максар з наслідками удару дронів по військовому складу в РФ. Про вибухи в Тверській області обов'язково, звісно ж, будемо говорити далі, але поки що про ситуацію на фронті. Окупанти на Харківському напрямку масово труяться неякісною водою і провізією. Про це повідомили в оперативно-тактичному групуванні «Харків». Там зазначили, що в росіян не вистачає ліків і воювати вони не можуть. До того ж, серед особового складу спостерігається зниження рівня морально-психологічного стану.